Синьо-жовтий атрибут нескорених у Кропивницькому відбулися святкові урочистості з нагоди Дня державного прапора. Доєдналися до них близько сотні людей – волонтери, поліцейські, військові та інші родини. За виявлено під час оборони України мужність військовослужбовцям вручили почесні відзнаки. Тоді під супровід українського славня присутні здійняли в небо найвищий в області національний стяг та поклали квіти до меморіальної дошки загиблим в російсько-українській війні героям. Містяни наголошують, участь в урочистостях взяли, аби показати ворогові, що українці не здаються. І за свою свободу стоятимуть до переможного кінця. Потрібно проводити такі заходи, тому що ми нашим ворогам показуємо, що це Україна, що ми незламні, що ми звільнюємо свої окуповані території і там замайорить наш прапор. Дуже хочу, щоб наша Україна була незалежна, вільна, щоб тільки всі радувалися нашій Україні. І ми хоч у нас дуже зараз така ситуація, що йде війна, але наш дух їм ніколи не зламати. Ми все одно любимо свою Україну, любимо свою землю.